Літній місяць цілий рік годує, так кажуть тутешні про пору, коли на полонинах дозріває чорна ягода. В цей час не ходять у гори лише ліниві. В селах, де роботи обмаль, збирати та згодом продавати чорницю – непогана можливість збагатити свій сімейний бюджет. Хтось назбирає 1000, хтось і 200 гривень, хтось і 300 гривень. То не кожен може так збирати чорницю, не кожному так йде та робота. Бо тяжка, що такі маленькі чорниці, як горошинки, а треба їх збирати. Приймають ягоди у збирачів місцеві заготівельники. Ми приймаємо по 35 гривень, приходить підприємець, який у нас приймає. Ну, я точно не знав, де відправляють, де йде на склади. Коли людина на день заробить 1800-2400, то дуже прекрасна зарплата в селі. Хто не ходить на роботу, а є такі люди, які ходять на завод, але беруть відпуск, йдуть в гори на Яфін. Пані Марія вже руками приймає ягоду від збирачів. Поки готує тару для Яфин, вже й машина з полонин під'їжджає. Збирачам ягід сьогодні не надто пощастило. У горах почалась злива, тож повертатись довелось швидше. Скільки літрів зібрали? 25 літрів. Скільки ранку ви виїхали звідси? По четвертої Києва. Скорше ми пішли, так близько до вечора були. Сама я забрала десь 35 літрів. Як ви цим займаєтеся? Ой, ми вже від малого, від дитинства. Збирають ягоду за допомогою так званої грабачки – саморобного пристрою, який є у кожного збирача чорниці. Селяни кажуть, без нього в гори нічого й підніматись. Є тут і свої рекордсмени, які за один візит на полонину перевозять до 60 літрів ягід. Слабий день сьогодні, бо дощ падав. 15 літрів. Їдуть на полонини цілими родинами. Селяни кажуть, збирати ягоду – робота не з легких. Невитривалим тут робити нічого. Та попри втому в ногах та спині, всі веселі, адже сьогодні кожен попрацював незадарма. Хтось отримує лише 500 гривень, хтось навіть на 1500 ягід назбирав. Це додатковий заробіток. Заготівля природних багатств дає можливість зменшити соціальну напругу. Тобто люди через матеріальні труднощі змушені втікати з нашого району на заробітки. А так вони можуть заготовити як ягоди, так і гриби, здати їх, отримати кошти. В так званий чорничний сезон місцеві заробляють більше, ніж за кордоном на будівництві. Збір ягід дає й додаткові надходження до місцевих бюджетів. Для кожного населеного пункту місцеві лісництва встановлюють певні ліміти. Ліміт по Чорноголовському лісництву – 38 тонн. Дозволено заготовити яфін, тих ягід – 38 тонн. За 38 тонн заготівельник сплатить податки у місцевий бюджет, тобто у бюджет Чорноголівської сільської ради. Також в районі вивели рекомендовану ціну на чорницю. Нею задоволені і підприємці, що приймають ягоду, і збирачі. Ще у четвертому місяці цього року, як було розпорядження губернатора про затвердження лімітів на дикоростучі гриби і ягоди, це розпорядження було скинуто по адміністраціях і нами було проведено засідання робочої групи по встановленню цін і розцінок на дикоростучі гриби і ягоди на цей сезон. Одна біда – чорничний сезон нетривалий. Яфини швидко відходять. Втім, вже зовсім скоро на зміну ягодам прийдуть гриби, які також хтось буде збирати, а хтось купувати.